Іл-76МД – важкий військово-повітряний літак. За договором із Міноборони, підприємство до 1 грудня поточного року має здати відновлений апарат. На цьому літаку вже почата зборка, встановлено обладнання, яке повністю пройшло ремонт на нашому підприємстві. Замінена вся гумотехнічна продукція на літаку, замінено скління на першу категорію. Зараз виконуються роботи за нагладжуванням апаратури, як приборної, так і радіолокаційної належності цього літака. Після цього літак буде покращений, проведені на ньому наземні іспити, і вінцем всього нашого ремонту буде являтися льотне випробування. Після цього літак відбуде в експлуатуючу частину. Крім основного ремонту на Миколаївському заводі, в Іл-76 додадуть систему для перельотів за кордон та нову систему реєстрації БУР. Сама система БУР, об'єктивна система, дуже гарна. Там флеш-накопичувач стоїть. І при його, скажімо так, приписуванні інформації це займає мало часу. А саме мало часу для чого не потрібні. Для того, щоб літак пішов у повітря, необхідно його підготувати технічним складом, і цей час зменшується. Тому літак швидше може виконувати свої завдання. На ремонті в ангарі стоять і фронтовий бомбардувальник Су-24М та літак-розвідник Су-24МР. Літаки вироблялись за Радянського Союзу. Деталі до них тепер виробляють і у Миколаєві. Все, що тут внутрі амортизатора, внутрі циліндрів, підкосів, на агрегатах управління шасі, це всі елементи 100% заміни ми виробляємо самі. Крім того, гума, колесна гума, вона вироблялась тільки в Радянському Союзі, а зараз також покупається гума, яка виробляється в Китаї або в Індії. В даному випадку китайські часто приміняються. Ремонти літаків Миколаївський авіаремонтний завод виконує на замовлення Міністерства оборони. Підписали договір з Міністерством оборони. На цей час ми вже виконали робот, які підтверджені військовою прийомкою, і повністю підготовлені всі документи і надані Міністерством оборони близько 30 мільйонів. Планують, дасть Бог, на наступній неділі ми плануємо отримати ці гроші, які тут же будуть включені на заділ і на ремонт наступних літаків, які потрібно нам далі робити. Директор підприємства Віктор Керницький говорить, об'єми роботи підприємства значно зросли із початком війни на сході України. Втім, в перспективі планують займатися ремонтом і літаків цивільної авіації. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.